Підприємство «Декоративні культури» розпочало реалізацію листопадних та хвойних дерев з грудкою землі. Тільки тут можна придбати таку блакитну красуню від 1350 гривень за метр, а триметрова береза бородавчаста обійдеться поціновувачем всього у 540 гривень. І це далеко не все, що може запропонувати підприємство «Декоративні культури». На 170 гектарах для вас вирощують сортові і прищеплені на штам. Листопадні, квітучі і вічно зелені – прикраси для саду. Запрошуємо до міста Синельникового на вулицю Медова, 44.